Місцевий житель пограбував понад 10 автівок. Один з його злочинів зафіксувала відеокамера. Чоловіка затримали, і він зізнався у всіх правопорушеннях. Нині йому загрожує до 5 років позбавлення волі. На протяжении 3 місяців вирував акумулятори з автомобіля «Ланос», відкривав капот, відкручував клеми і витягував акумулятор. Тому і продавав далі. Зловмисника було затримано у нічний період часу на мікрорайоні Доманський після скоєння чергової крадіжки акумулятора з автомобілю «Део Ланес». На теперішній час встановлена причетність даної особи до близько 10 фактів вчинення крадіжок. У такому разі сигналізація не допоможе, вважають водії, бо якщо людина з конструкцією автомобіля знайома, то вона легко відкриє капот. Пан Юрій каже, механічні пристрої, наприклад, додаткові замки, набагато надійніші. Як раніше було, на москвичах, на жигулях люди робили. Ставили додатковий замок, зроблений, наприклад, з титану. Ну, раньше можно было с титана сделать, потому что кругом заводы были. Делали, вставили на педали. Вот. Все, на замок закрыл. Распилить ее не можешь, потому что не берет. Вот. Нічого не зробили. У дворах багатоповерхівок залишати автівки небезпечно, кажуть водії. Тому більше довіряють платному паркуванню з охороною. Я думаю, це небезпечно на сьогоднішній день. На стоянку – це найкраще, але я це роблю так. На стоянку або в гараж – це найоптимальніше. А ось у Дружківці радять не економити на сигналізації. Купити її можна або в магазині, або, якщо немає в наявності, замовити. Є просто центральний замок, є сигналізація одностороння і є з двохсторонньою зв'язкою сигналізації. Лучше ставити двохсторонню сигналізацію, тому що у вас є зв'язь з машиною і ви бачите, що з нею відбувається постійно. Такі сигналізації двохсторонні, вони стартують где-то от 1300 гривен і вище. Але якщо злодій дістанеться троса капота, то легко його відкриє і вкраде акумулятор. Тому механіки радять встановлювати додатковий захист. Відкриття капота встановлюється додаткова захиста троса капота, вот, которая делается индивидуально под каждый автомобиль. И, например, как это для автомобиля «Ланос», можно придумать специальный уголок, который будет закрывать доступ к тросу капота. Если будет стоять специальный уголок, то трос капота буде захищений і замок не відкрити. У будь-якому разі поліцейські все одно радять не залишати автомобіль у темних місцях, адже крадії можуть зламати як сигналізацію, так і захисні механізми. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».